вважають персоною, що надихнула жінок на боротьбу за рівні права. Найвідоміша жінка-авіатор, перша льотчиця, яка перелетіла Атлантичний океан. У неї були визнання та слава, а її таємниче зникнення і досі хвилює істориків та дослідників з усього світу. Амелія Ерхарт народилася 24 липня 1897 року у Атчісоні, штат Канзас. Вона з дитинства захоплювалася спортом, була чудовою наїзницею, плавала, грала в теніс і стріляла із подарованої батьком гвинтівки 22-го калібру. Взимку 1917 року Амелія приїхала у Торонто відвідати свою сестру. В Канаді дівчину вразила зустріч із пораненими солдатами, які прибули із фронтів Першої світової війни. Під враженням від побаченого Амелія вирішила не повертатися додому, а залишитися у військовому госпіталі, щоб допомагати із реабілітацією поранених. Вона записалася на курси медсестер і пішла у військовий шпиталь. До кінця війни здобутий досвід схиляв дівчину присвятити своє життя медицині. Проте недалеко від шпиталю був розташований військовий аеродром. Амелія відвідала кілька авіашоу, після чого зацікавилася авіацією. Саме це захоплення змінило її подальшу долю. Вперше Ерхарт піднялася у небо у 1920 році. Це був короткий 10-хвилинний політ, а дівчина була лише пасажиром. Відчуття польоту настільки захопило Амелію, що вона почала відвідувати уроки пілотажу. Її першим інструктором була Аніта Снук, одна з небагатьох у ті роки жінок-льотчиць. Уроки коштували недешево, тож щоб їх оплатити, Амелія багато працювала. За час навчання вона встигла змінити кілька професій – від фотографа та кінооператора до автомеханіка та водія вантажівки. Паралельно Амелія намагалася дізнатися все можливе про авіацію – від теорії до будови двигуна. Влітку 1921 року Амелія придбала свій перший літак – яскраво-жовтий біплан, якому дала назву «Канарейка» через його забарвлення. Вже наступного року Ерхарт встановила свій перший світовий рекорд. Вона піднялась на висоту 4300 метрів. Вище не вдавалось тоді жодній жінці-пілоту. У 1927 році, після перельоту Чарльза Ліндберга через Атлантичний океан, багата американка Емі Гест, що жила в Англії, висловила інтерес до того, щоб стати першою жінкою, яка перетне повітрям Атлантику. Переліт мав символізувати дружбу між Великою Британією та США. Для цього перельоту закупили тримоторний Фокер F7, який назвали «Дружба», і наняли пілота Вілмера Стульца. Проте родичі Гест змусили її відмовитись від польоту. Тоді жінка почала пошуки підходящої жінки-пілота, яка б могла б здійснити цей переліт. За її словами, це мала бути американка, яка вміє підготувати літак, має привабливу зовнішність і приємні манери. Тож цією жінкою стала Амелія Ерхарт. Літак вилетів із Ньюфаундленда 17 червня 1928 року і перетнув океан за 20 годин 40 хвилин. Він здійснив посадку поблизу узбережжя Англії, в Беріпорте. Ерхарт перебувала на борту лише в якості пасажира. Після посадки вона сказала журналістам: «Мене просто везли, як мішок із картоплею». Проте це мало цікавило публіку. Єдиним фактом, на який усі звертали увагу, було те, що Ерхарт стала першою жінкою, яка перелетіла Атлантику. Ця подія стала початком блискучої кар'єри Амелії в авіації. Після цього Ерхарт написала книгу під назвою «12 годин 40 хвилин». Перед своєю останньою повітряною подорожю Ерхарт поставила ще кілька рекордів. Це був рекорд зі швидкості літака у повітрі, новий рекорд висоти, а також переліт усієї території США. Останній рекорд складав 150 годин у повітрі та 76 необхідних для дозаправки посадок, які вона мусила робити кожні 2 години. У 1932 році Ерхарт ще раз перетнула Атлантику, цього разу за штурвалом. Відтак стала найвідомішою льотчицею у світі та однією із найпопулярніших жінок у США. Довгий час Ерхарт планувала здійснення свого останнього рекорду та давньої мрії – здійснити політ навколо світу із найдовшим маршрутом. Перша спроба польоту була невдалою через переобтяження літака паливом. Проте Ерхарт не здавалася, і 20 травня 1937 року літак все-таки піднявся в небо, щоб доправити Амелію в останню подорож. Її супроводжував лише один штурман – Фред Нунан. На початку липня вони пролетіли 22 тисячі миль, що складали 80% маршруту, через Атлантику, Екваторіальну Африку, Аравію, Індію та Південно-Східну Азію. 2 липня Ерхарт і Нунан вилетіли із Лае,
невеличкого містечка на узбережжі Папуа-Нової Гвінеї. Вони тримали курс на острів Гауленд, що розташований у центральній частині Тихого океану. Цей етап перельоту був найнебезпечнішим. За розпорядженням президента Рузвельта на Гауленді було збудовано спеціальну злітно-посадкову смугу. На острові на них очікували офіційні особи та представники преси. А біля узбережжя знаходився сторожовий корабель, який періодично підтримував радіозв'язок із літаком. Відповідно до звітування командира корабля, зв'язок був нестабільним. Ергард повідомляла про складні погодні умови та погану видимість. Літак летів строго по курсу, та в якийсь момент, коли вони були вже зовсім близько, раптом зник із радарів і на зв'язок Амелія більше не вийшла. Масштабна рятувальна операція, яку організували ВМС США, не принесла успіху. Їм не вдалося виявити ані уламків літака, ані тіл зниклих Ергард і Нунана. Пошуки тривали 2 роки, після яких їх оголосили загиблими. Згідно з офіційною версією, вони збилися з курсу і коли закінчилося пальне, впали в океан. Однак нікому не хотілося вірити у смерть легендарної авіаторки. Популярними були чутки, ніби після падіння вона разом із штурманом потрапила у полон до японців. Ці здогади підкріплювали свідчення очевидців, які начебто бачили в полоні американських льотчиків – жінку та чоловіка. Свідки стверджували, що їх стратили на острові Сайпан. Проте матеріальних доказів цього досі знайти не вдалося. А ще за однією версією, Ергард могла після падіння опинитися на безлюдному острові Нікумаруро. У 1940 році на ньому знайшли скелет, який відповідно до експертизи міг належати Амелії. Однак жодна із версій не доведена беззаперечними доказами. Тож дослідники й до сьогодні не припиняють вивчати таємниче зникнення героїчної американки.